Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Отже, невідомий, але дуже вправний безпілотник долетів до Москви і зробив запальний феєрверк на Красній площі. Про істерику у Кремлі і досить тверезі оцінки цієї дрон-атаки від Банкової. А ще про загадкові події на Краснодарській нафтобазі, підірвану залізницю та аеропорт на Брянщині, бавовну для ФСБшників під Сімферополем, нічну шахет-атаку по Україні та появу капітана Хаймарса, який отримує координати ворожих складів від самих ворогів. Дивіться хроніку 434-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Ми усі так цього хотіли, і це нарешті сталося. Невідомі дрони вдарили по Кремлю. У ніч проти 3 травня жителі Москви повідомляли про невідомі хлопки в районі Красної площі. І після паузи у півдоби путінська прес-служба спромоглася визнати очевидне. Кажуть, що Україна запустила 2 безпілотники, які мали уразити особисто кремлівського карлика. Але оскільки Путін перебував у резиденції в Підмосков'ї, то він не постраждав. І поки російські депутати та пропагандисти вже вкотре вимагають так званих ударів відплати просто по Банковій, в Офісі президента України зауважили, що дрони можна купити у будь-якому військторгу. Та й удари по Кремлю аж ніяк не наближають стратегічних цілей України у війні. А ось Росія, вочевидь, може готувати теракти і використати істерію довкола кремлівських дронів для виправдання своєї агресії. Одразу 2 дивні події, які стали сьогодні. По-перше, затримання начебто українських диверсантів у Криму, які мали скоювати терористичні акти у Криму. І по-друге, дрони над Кремлем говорять про підготовку Росією певного інформаційного фону. Певного фону для виправдання своїх масштабних терористичних дій. Тому давайте дивитись, що буде робити Росія. Україна, ще раз підкреслюю, точно не має в якості цілі атаку дронами по Кремлю. Утім, загадкові події на Росії не обмежуються нічним кремлівським фейерверком. У Краснодарському краї, просто з іншого боку Кримського мосту, раптово вибухнула і спалахнула нафтобаза. Вогонь не могли загасити ані вночі, ані вдень. Пожежу було видно навіть із території тимчасово окупованого українського Криму. Краснодарський губернатор заявляє, займання найвищого рівня складності. Залучили 50 пожежних потягів та зо 200 МНСівців. А що ж відбулося? Винуватись, за твердженням росіян, знову невідомий безпілотник. Вот в верхнем левом углу летит. Идет сработка ПВО. Первая сбитая. Чуть выше сейчас появляется вторая. Второй беспилотник. Сюда работает ПВО. Вторая летит навстречу, да, ракета. Да, не успевает, и попадание в резервуар идет. Та й у самому Криму неспокійно. Радіо «Свобода» розкрило деталі бавовни під Сімферополем, яку місцеві чули у вівторок. З'ясували, вибухнуло на території бази прикордонників ФСБшників за кілька кілометрів від Сімферопольського аеропорту. Але литовищем окупантів варто непокоїтися не лише у Криму, а й на російській Брянщині. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, зо 50 безпілотників атакували один із військових аеродромів. Повідомляють про пошкодження важкого транспортного літака Ан-124 «Руслан», який начебто не використовували для польотів. Але на Брянщині окупантів очікують проблеми не лише з авіасполученням. Вдруге за кілька діб знову підірвана залізниця. З рейок зійшли зо 30 вагонів. Вибухівку невідомі партизани заклали в 3 місцях, і вона спрацювала одночасно. Попередньо московити повідомляють про пошкодження 500 метрів залізничних шляхів. Росіяни дуже поступово, але дедалі більше відчувають війну, розв'язану їхньою країною. Та поки ця війна не закінчилася поразкою агресора, українці у будь-якому куточку країни живуть під постійною загрозою повітряної атаки. У ніч проти 3 травня ворог запустив до 26 іранських шахедів по Україні. 21 вдалося збити. У повітряна
повітряних силах ЗСУ П'ятому каналу пояснили, чому активно застосовують для ураження дронів, зокрема і мобільні вогневі групи, а не лише новітні зенітно-ракетні системи ППО. Дещо дорогий метод збиття, тому що не те, що нам буде шкода грошей на безпеку. Питання в дефіциті озброєння, якого і так, ви ж бачите, завжди буде дефіцитно, тому що і ворог випустив море ракет по нас, і ми море засобів протидії проти нього. Тому мусимо розуміти, що дефіцит озброєння він буде як в противника, так і у нас. Ми вже у них теж спостерігаємо на різних номенклатурах озброєння, те, що в них є певний голод. І снарядний, і, власне, ракетний, і так далі. Для ракет до ППО ЗСУ мають чіткі розрахунки, а ще неприємну інформацію для окупантів, які вже майже рік регулярно нищать хаймарси у зведеннях російського міністерства нападу. У твіттер-акаунті українського Міноборони з'явився капітан Хаймарс, який розповів, як зберігається американська високоточна зброя, і звернувся до тих загарбників, які здають йому координати ворожих складів БК та бронетехніки. Русский солдат, меня зовут капитан Хаймарс, и я держу свое слово. Я не бью по располагам тех секторов, откуда я получаю координаты бронетехники из складов с БК. Тебе продолжают врать, что Хаймарсов практически не осталось. Посмотри, в каких условиях мы храним на оттяжке Хаймарсы. Это военные объекты, построенные еще в Советском Союзе. Им не страшны даже ядерные удары. С начала войны не было уничтожено ни одной системы «Хаймарс». Русский солдат, продолжай отправлять мне координаты целей, и тогда смерть не обрушится на тебя с неба. В огонь! Олексій Пасак, П'ятий канал.